На відкриття зали прийшов друг Андрія Антонюка Володимир Топчий. У чоловіка є картина, подарована художником. Чоловік говорить, побачивши роботу, у нього вдома багато хто хотів її придбати. Але Володимир Топчий не зміг її продати. Втім, приніс до музею, щоб показати глядачам. Ми якось йшли з моїм другом повз будинок Андрія. Ігор мені каже, давай піднімемося до Антонюка. І ми піднялися. Досить довго були в його майстерні з усілякими пригодами. Потім Олена, дружина, прийшла. І коли ми вже розходились, Андрій мені говорить, Топчий, я хочу тобі подарувати картину, вибирай все, що ти хочеш. Я вибрав цю дівчину. Вона дійсно виділяється серед представлених картин на виставці. 50% картин, представлених на виставці – приватна колекція сім'ї Антонюків. Серед них одна недописана. Там було багато задумів. Вона мала бути багатокомпозиційною, багатофігурною та багатопортретною. Те, що він встиг – це за тиждень між першим і другим інфарктом. Це двофігурна композиція. На ній зображені літаючі в повітрі мама і батько. Для нього це був як останній вдих і видих, які він встиг зафіксувати. Улюбленим матеріалом художника була темпера і акварель, за допомогою яких він відтворював на полотні картини, наповнені всіма кольорами веселки. Також на виставці представлено 5 картин в стилі ліногравюри. Це ілюстрації до творів Тараса Шевченка. Вони на виставці вперше. Виставка постійно діюча, але експозиція буде змінюватись. Ну, з часом, зараз важко сказати, але ця експозиція буде тривати обов'язково протягом 1-2 місяців, а потім можливі зміни. Але все одне твори Антонюка будуть демонструватися постійно в нашому музеї в цієї залі. В залі представлені роботи з фонду Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна і картини з приватних зібрань. Експозиція побудована за хронологічним принципом від 1970-х років до 2013 року. Всього представлено близько 50 картин. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.